Весна 2020-го, попри карантин, ознаменувалася для Прилуки масштабним оновленням життєво важливих для міста об'єктів. Бабусі такі помічають прилучани, що місто розвивається, що ми розбудовуємо інфраструктуру міста. На сьогодні дороги ми будуємо, прибудинкові ми будуємо. Ну і звичайно, що це те, що добре, що ми розпочали. Ми вже 3 роки, як будуємо тротуари по місту. Облаштування тротуарних доріжок у Прилуках після паузи в не одне десятиліття розпочалося в 2018 році. І наразі дійшло у кожен мікрорайон міста. Сучасне місто не може жити без тротуарів. Тому таку ідею, яку я виношувала, що це повинно бути обов'язково, повинно бути розпочати таке будівництво. І до того ж треба розпочати будівництво буквально в кожному мікрорайоні. Не просто в центрі, а в кожному мікрорайоні. І на сьогодні, так думаю, бачу, прилучани бачать, що ми вже побудували такі 2 тротуари в мікрорайоні Рокитному. Ми побудували такі 2 доріжки, тротуарні доріжки в мікрорайоні Сорочинському. На сьогодні завершується така доріжка, будівництво такої доріжки в мікрорайоні 73-го кварталу. Ми побудували вже 3-ю доріжку, ми завершуємо доріжку таку у військовому містечку. І на сьогодні, як ви бачите, практично у центрі міста, по вулиці Київській, по вулиці Коптєва, такі доріжки, тротуарні доріжки прокладаються. По вулиці Київській пішохідна доріжка укладається на ділянці, що охоплює не один квартал. Наразі, починаючи від Земської, майже до Ветеранської, пішоходів радує новеньке покриття із тротуарної плитки. Його тут фактично не було десятиліттями, говорять старожили Київської. Ми живемо років 25. Так як і їх тут практично не було. Зараз буде нормально. Добре, що робиться. Це ж для нас, для прилучан, все було добре, гарно можна було пройти, проїхати з дітками, погуляти, в парк пройти сюди. Як центр, є центр. Наше місто. Мешканець Київської Віктор Іванович не лише тішиться новеньким тротуаром, а й допомагає будівельникам. Я живу тут, я вийшов біля себе, біля свого будинку, наложу як порядок. Бачите? Все саме ми з сусідом теж Васильовичем, все своїми. Допомагаємо хлопцям, не все ж, що можемо, тим для себе робимо. На сьогодні по вулиці Київській залишилося облаштувати тротуарною плиткою пішохідну доріжку буквально на протяжності 20 метрів. По проєкту кінцева точка – вулиця Ветеранська. Щойно тут тільки завершимо тут роботи по вулиці Київській. Ми будемо переходити, ця ж сама ж будівельна компанія буде переходити на вулицю Вокзальну, бо відповідно до тендерних процедур вони також стали переможцями. Бачите, що вони дуже гарно роблять. Усі, хто живе саме в цій частині нашого міста, усі дуже задоволені. Тому треба ще раз дякувати, що карантин, а будівельні компанії працюють, ну і, звичайно, працюємо ми разом з ними. Цьогорічне облаштування тротуарів у різних мікрорайонах Прилук з міського бюджету передбачалося виділити 5 мільйонів гривень, зазначає міський голова Ольга Попенко. І я скажу, що практично всі депутати погодилися, ми виділяли це ще в грудні місяці. Але, бачите, з цієї ситуації, яка сталася в Україні, що карантин в Україні, звичайно, що ми і зменшили такі призначення, і з мільйон ми перерозподілили, і ці кошти ми віддали медицині, так само і з прибудинкових територій ми більше мільйона також перерозподілили і віддали нашій медицині, тому що ти розумієш, що треба на сьогодні, коли в Україні коронавірус, треба медицину підтримувати. Але я зрозуміла, що наступний рік буде, я думаю, ще більш вдалим. Ми подолаємо цю хворобу, і я думаю, що на наступний рік вулицю Київську ми повинні продовжити. До того ж, я говорила про те, що ми в цьому році побудуємо вулицю Незалежності, і там треба обов'язково по обидві сторони треба побудувати тротуарні доріжки. Треба обов'язково буде завершити будівництво доріжок по вулиці Вокзальній. Бо це ми в цьому році завершимо будівництво цієї вулиці. Уже тендерні процедури проходять, і ми вулицю в цьому році Вокзальну добудуємо вулицю Київську. І зрозуміло, що наступний рік робіт на наступний рік у нас ще буде більше. Амбітна мрія очільниці Прилук Ольги Попенко, аби по всьому місту були сучасні, зручні для пішоходів тротуарні доріжки.